Хмельничанка Ольга Нісміянова – одна з тих, у кого наприкінці червня був привід для здивування. А все через повідомлення від ПАТ «Хмельницькгаз». По-перше, показники, які там були зазначені, абсолютно не відповідали тим показникам, які показував мій лічильник домашній. По-друге, борг. Сума боргу вона перевищувала майже вдвічі ту суму, яку я мала сплатити «Хмельницькгазу». Коли я прийшла до них з квитанцією, з книжкою, все як належно, мені сказали, все нормально, не звертайте уваги, це звичайний збій комп'ютерної програми. Чому краянам повідомляють дивні цифри? Газівники пояснюють, інколи люди неправильно вказують показники за спожите блакитне паливо. Ще одна причина невідповідності – працівники Хмельницькгазу у платіжці зазначають прогнозований, а не реальний обсяг газу. В деяких випадках, коли ми зводимо баланс природного газу, ми можемо, скажімо так, розрахунковим методом подивитися даним споживачам, нарахувати. Якщо він не спожив фактично цього газу, ми його, скажімо так, сторнуємо. Великі цифри у платіжці з'являються і через зміну тарифів. Якщо споживач сплачує за блакитне паливо нерегулярно, на нього може чекати неприємний сюрприз. Виявляється, що в нього є на лічильнику 3 тисячі, а по сьогоднішніх цінах 3 тисячі помножити на 7 гривень – це 21 тисяча гривень. Раніше це було 3 тисячі гривень, тобто все-таки, щоб була якась відповідальність споживача. У «Хмельницькгазі» наголошують, з липня споживачі можуть платити за допомогою нових розрахункових бланків – квитанцій. Ця квитанція складається з двох частин – наша частина і частина, яка споживач, наша частина залишається в споживача, він розривається, а друга частина споживач нам її через банківські установи відправляє. І в тій частині споживач вказує свої вже дані, тобто скільки він використав і скільки він заплатив. Втім, платити можна і за допомогою традиційної розрахункової книжки. Головне, щоб усе було чесно, кажуть газівники. Тим часом у споживачів до ПАТ «Хмельницькгаз» теж є побажання. Ставитись до людей як до людей, а не як до тих, хто мусить їм платити кошти. Я розумію, що в нас є зобов'язання, але і «Хмельницькгаз» так само має ставитися до людей.